Ми з вами народжені новою ідеєю, реформою, яка стала абсолютною реальністю. І ми пройшли шлях від повного несприйняття ідеї сильного місцевого самоврядування, ефективного місцевого самоврядування, до моменту, коли ми почали цією ідеєю захоплювати інших. Я кожного разу згадую про те, як ми розпочинали. Ми розпочинали наодинці. У нас не було широкого колу людей, які б нас підтримували, а стара система, яка була зламана до 2014 року, була абсолютно налаштована проти місцевого самоврядування, проти створення можливостей для кожної громади. Вона була налаштована на централізацію фінансових ресурсів, фінансових інструментів і інших можливостей. І ви знаєте, я з цією ідеєю жив з 2006 року. Я фактично з кожним урядом, і тут є Сергій Іванович, я думаю, що він підтвердить це, на будь-якому форумі, на будь-якому, на якій зустрічі, я завжди говорив про те, що потрібна реформа місцевого самоврядування, і я хотів, щоб влада центральна взяла це для себе як завдання створити більш ефективну систему і дати можливості розвиватись громадам. Натомість ми чули дуже часто, ну, добре, ми подумаємо, але ми повертались додому і залишались тим, чим приїжджали, з тими обмеженнями, і потім з кожним роком ставалося гірше, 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 гірше. Звідти у нас розвалена медицина, звідти у нас розвалена освітянська інфраструктура, звідти у нас розвалені дороги, звідти у нас незадоволення людей тими послугами, які вони мають отримувати. І зміна нашої цієї системи дала нам абсолютно нові можливості. Тому нам довелось прийти у центральну владу і самим змінити цю систему. І вважаю, що перший етап децентралізації ми пройшли. Але нам потрібен наступний етап. Етап, який дасть можливість нам забезпечити незворотність цієї реформи. А я хочу сьогодні сказати, що реформа буде в постійній загрозі, якщо ми не завершимо її реалізацію. І ми далеко ще не пройшли той шлях, який може забезпечити нам незворотність і непохитність цієї реформи. Ми вже маємо з вами територіальну основу, але, на жаль, 68% населення України сьогодні живе в умовах нової системи самоврядування і в нових можливостях децентралізації. А решта 32% поки що не мають доступу до цієї можливості. Тому наше завдання – 100% України мають формувати спроможні об'єднані територіальні громади. І це завдання ми маємо вирішити не через 10 років, а буквально в 2020 році.